Туреччина в трійці країн з найбільшою кількістю хворих на ковід. Нещодавно тут знову запровадили комендантську годину. З 9 вечора і до 5 ранку людям заборонено виходити на вулицю. При цьому у червоних регіонах країни заборона поширюється і на вихідні. І це далеко не всі обмеження. Як країна бореться із поширенням недуги – спецрепортаж Наталі Жуковської. Площа Султан Ахмед, головна у Стамбулі, завжди велелюдна, а нині практично порожня. Черг до святинь немає, кафе і ресторани безлюдні. Стамбульцю Анару незвично все це. Раніше ні одного місця не знайшли б. От ми зараз зі своїм товаришем об цьому бесідували, що нікого немає, туристів немає. Раніше, щоб зайти в Айя-Софію, треба було дуже багато чекати. Очередь була. Ну, будемо сподіватися на хороше, да? Всюди питають хес-код, персональний код, запроваджений Міністерством охорони здоров'я, аби відстежувати переміщення хворих і контактних. Без нього не скористаєшся муніципальним транспортом, не зайти в держустанову. Не пустять в торгівельні центри, готелі, ресторани і навіть до туристичних пам'яток. Якщо у вас є хес-код, це значить, ви не хворієте на ковід. Просканувавши його, ми можемо перевірити, чи у вашому оточенні немає хворих, бо дані про всіх інфікованих в країні занесені в єдину базу. Всюди розмітки з дистанцією, дезінфектори та вимірювання температури. Якщо температура буде вищою за 37,5, ми людину не пропустимо. Але таких випадків майже немає. Носити маску обов'язково навіть на вулиці. Якщо ви одягнете її ось так або ось так, до вас може підійти поліцейський. Спочатку попередить, але якщо помітить знову, заплатите штраф у понад 100 доларів. Змінилась і робота закладів харчування. Адіос, сіньор, бонастарда, сперемами, пофавор. Адіос. Аркан тут працює понад 15 років. Нинішнє навантаження і до пандемії неспівставні. До пандемії ми працювали до другої ночі, а нині дозволено лише до 7 вечора. До того ж, у масках на кухні дуже спекотно працювати, бо ми часто готуємо м'ясо на вугіллі. Але такі реалії сьогодення. Нові реалії і в готелях. Персонал у масках та рукавичках, у ресторані їжа за склом. Головна новація – сертифікація здоров'я «Сейф Туризм». 70% – максимальна заповнюваність. Документ поновлюють щомісяця. Перевірка може з'явитись раптово. Наше міністерство це контролює. Відправляє своїх людей, ніби вони гості. Ті приходять, чи то у готель, чи ресторан. І якщо помічають хоча б якесь порушення, сертифікату позбавляють. Завдяки цьому документу і ми, і туристи почуваємося у більшій безпеці. Туризм – одна з головних галузей економіки Туреччини. Завдяки сертифікації тут сподіваються на збільшення кількості туристів цього року. Великі надії і на вакцинацію. Нині щеплюють тих, кому за 60. Вакцинували понад 6 мільйонів пенсіонерів. На черзі – працівники туристичної сфери. Люди, які працюють в туристичній сфері, мають бути провакциновані. У нас є такий вислів. Якщо пожежа, то ти не подивишся, яка машина під'їхала. Одразу сядеш і поїдеш. Тобто відмовитися від щеплення – це не варіант. Нині Туреччина у трійці країн з найбільшою кількістю хворих. За останню добу понад 40 тисяч нових випадків. Тож тут повертають комендантську годину і посилюють карантин. Відтак на вихідних всі магазини, окрім продуктових, зачинені. Останні працюють лише до 5-ї вечора. Із 13 квітня під час Рамадану впродовж місяця ресторани працюватимуть лише на виніс. А вже сьогодні з 9-ї вечора до 5-ї ранку заборонено виходити з дому. Щоправда, для туристів ці правила не діють. З Туреччини Наталія Жуковська та Максим Костенко. Факти ICTV.